Столичні вихователі та вчителі на час карантину у навчальних закладах мають отримувати зарплатню. Ніяких вказівок відправляти педагогів у відпустку за власний рахунок столична влада не давала. Так у КМДА пояснили обурення освітян з деяких навчальних закладів. У випадку, коли керівництво відправляє вчителів та вихователів на відпочинок, чиновники радять звертатися до департаменту освіти. У деяких, можливо, такі випадки були, і вони пов'язані з тим, що деякі райони, деякі начальники управління освіти таким чином хочуть зекономити фонд оплати праці і залишити його на кінець року для премій. Але це непередбачувана ситуація, це запобіжний захід, і всі педагоги повинні отримувати заробітну плату в штатному режимі.